Вийшла на кухню і чую дуже стук машини великий і визг собак. По відео видно, як він два рази переїхав цю собаку. Это просто чудо, что он остался вообще жив. Мало того, что он жив, так он ни одного перелома, никаких внутренних у него нету. Ні кровотечення, нічого. Галина Філінська каже, просила вийти чоловіка з машини та все ж завести тварину до ветеринара. Однак він поїхав геть. Сказала, давайте цю собаку відвеземо в Багіру чи любу клініку, де треба її оглянути. Собака старенька, її вигнали з будинку. Вона і так нещасна, ходить всіх їсти і хліба просить. Вони мене обізвали так, сказали, що я вимагательством займаюся. Ситуація обурила місцеву волонтерку. Вона зняла на відео розмову з чоловіком, який вчинив ДТП. Той виправдовується, мовляв, собаку не помітив. Я просто виїжджав. А собаку було видно, я водитель. Ні, її не видно. Я водитель, ви мені не розказуєте. Не видно. Це добре, хорошо. Що не грузовик ви. Ви согласні оплачувати лічення собаки? Я чого должен? А, не должны, да? Ну чого я должен оплачувати, якщо вона просто лежить? Якби там сиділа дитина з мілками малювала, то він би і ту дитину теж не замітив. Телефоном нам вдалося зв'язатися із водієм авто. Володимир каже, відео не повне і насправді він вийшов до собаки. Це підтверджує і його пасажирка. Я не такий монстр, щоб уїхати з місця наїзду. Я пересвідчився, що собака, все з нею добре, вона і з нею добре. Це констатували і в поліклініці. Там відео не повне, там тільки до того моменту, що я відкрив двері і тільки хотів вийти, і все. Ми поїхали за нею шукати її, вона втікала. Вибачте мене, я не буду за собакою бігти, щоб вона мене погризла. Я не знаю, що це за собака. За словами пасажирки автівки, собаку обстежили, життю нічого не загрожує. За потреби лікування водій сплатить. Значить, за лічення і осмотр вже оплачено. Собаки більше нічого абсолютно не треба на даний момент. Собака здорова. Заключення йому нададуть на протязі 3-5 робочих днів. І якщо потребує собака дальнішого лікування, він теж не відказувався. Волонтерка ж вважає, що цього недостатньо. Собаку треба ретельно обстежити і пролікувати. Я хочу, щоб він повністю обстеження собаки оплатив. Тому що те, що він 309 гривень вчора оплатив в Багірі, це нічого не значить. Собаку просто оглянули. Собаки може відкритися зненацька якась кровотеча. Поки ж улюбленець району на прізвисько Козак, який побував під колесами легковика, і далі радує своїх сусідів. Люди кажуть, разом із ним прожили 14 років. Для них він став рідним. Спеціально для козака тут готують його улюблену страву. Кстати, ми дуже любимо кашу з печенкою, з бульйоном. Так що просимо всіх неравнодушних, у кого є можливість, приносити печенку. Відносно чоловіка люди написали заяву у поліцію. Нині на нього склали адмінпротокол. Чи відповідатиме винуватець ДТП перед законом, вирішуватиме суд. Я хочу, щоб чоловік осознав, що він зробив, щоб він дивився на дорогу, тому що там вже мог лежати і дитина. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.